Вигнали мене там з їхньої кімнати, де вони припудрюють носики, вони якраз зараз вимальовуються. Ще треба буде чуть поїсти і йдемо гуляти на вулицю. Ті трав'янчики, хто там слідкує. Вже пройшло майже 7 днів, тиждень, ввечері буде. І за 7 днів він пустив травичку, і навіть той чарівний боб починає трошки проростати. Ось так от трав'янчик виглядає. Тут же травичка виросла на сантиметрів 3-4. Кароліна його якраз тільки що попідливала. Він дивиться тими чарівними очками, щоб скоріше виросла травичка. Я планую, що десь так до сантиметрів 7-10, і тоді можна буде робити йому зачіску. Покажу, як там всередині виглядає. Ми його прискаємо і зверху, і деколи знизу сюди наливаємо водичку, о, вже все випив. І він навіть тут опустив корінці. Потім він як підросте вже більше, то я покажу, як Кароліна буде йому робити зачіску. І чарівний боб. Він якраз от пробився через той боб, і тут на ньому пише лав. Інтересно, що це буде за така квіточка чи рослинка. Ну, побачимо, бо він і тут знизу пустив такі коріння. От видно. Корінці. Може, йому мало місця, я не знаю. Але якщо вона була в комплекті іменно такий вазоночок, то я думаю, що йому достатньо має бути місця. Хіба потім можна буде його пересадити. Мамо, тобі кульку зав'язала? Бачиш, який трав'янчик прикольний. Ще трошечки підросте і будеш йому робити теж, напевно, таку саму зачіску. Ми потім в кінці ще тут наклеєчки понаклеюємо. Та травичка така ніжна. Газон. Тобі як? Прикольно. Пішли гуляти. Що? Пішли гуляти. Ну добре, пішли. А їсточки будем? Як ні? Не хочу. Що, ти їла в садочку? Так. Ага, ти поїла в садочку. Вишеньки їли? Так. Ого! Кароліна ще розказувала мені, що в ним привезли нові іграшки в садочок. Якісь прикольні? Машинки з гаражу з такими дверями, то що закриваєш, як ключі відкриваєш. Та? Так? І що там робити ще? Але там нема ключів. Нема ключів? І що, той гараж піднімається вгору чи ні? Ні. Ні? Він тільки отак от. А, вверх-вниз, так? Так, вверх-вниз, отак от і так. А рибка була чи ні? Рибка була. Принесли рибку? Ну то чого ти не розказуєш? А яка вона, кольорова? Ні, вона тільки чорна, її звати Вася. Вася? Так. Хто так сказав? Хто назвав рибку так? Бабина Ігоря. Була така... Накрила, що вона не вистрибнула. Угу. А вона що, стрибає з акваріума? Так. Вона вміє стрибати. Може, вона ще й літає? Вона ще літає, вона має руки. І ви її годували? Ні. А, нічим не годували? Може, вона була голодна і хотіла їсти і стрибала? Або хотіла... Санку принесли ту рибку? Так, то що ти приносила? Акваріум, так? Поклали її вже туди? А що там є ще хатинка, якась ракушка, так? Чи ні? Камінчики сипали чи ні. Просто водичка? Камінці, квітки і ще там більше нічого немає, тільки листки. І рибка плаває, так? Ну що, всі дітки, напевно, дивились на ту рибку, стояли. Але їх не можна було їх рухати пальцями. Угу. А ти розказувала, як ти вчора запхала палець в рибку нашу тикнула? Поки мама міняла воду, як ти доторкнулася до рибки, то ти налякалась і рибка теж налякалась, почала тікати по акваріумі. Ти садочку теж тикала, чи ні? Та я думаю, що вона вже вчора забоялася. Вона подивилася на мене і на мене на голову скочила. Чорна рибка, кажеш? То півника купила. Та напевно півника, дуже бійцівський. Він пригає, скакає. Користувалися вже нічничком, оленятком.
І вночі, коли світло виключають, то він занадто яскраво світить. Карліна під емоціями. Що, рибку зловила? І пішла до вікна і викинула, вона полетіла. Ну то ти щось вигадуєш, правда? То вже ти фантазії розказуєш свої, правда? Вона може тебе царапати. Мама киця може царапати? Так. Ого, які в ігри бавитися. Клас. Коротше, я вже зрозумів, як настроїти цю функцію нічничка, щоб він не сильно світив вночі. Коротше, для того, щоб її активувати, потрібно поставити на 30 секунд або на годину. І після того, оце перша, друга на 100%, це червона, може бути, давайте виберемо зелену, і вона теж дуже яскраво світиться. І треба ще раз дарити, і тоді вона світить таким ніжно-ніжно синім, що можна якраз засинати отаким кольором вночі, який не сильно яскраво світить. От якраз можна побачити по стіні. Якщо включити першу функцію, то вона от так от освітлює. Оцю на 100% то вона ще більше освітлює. Ну а ці кольорові, оці червоний, особливо там зелений, вони теж занадто яскраві. Іди! Що сталося? Іди до мами. Добре, йду. Давай, я то виключаю. А що тут то птиця? Це птиця. І що вона має робити? Його. Ні! Ай, мама мене поцарапала. Хто мене пожаліє? Карліна така каже, до тебе пішла, ти її не рухай, вона небезпечна. Прийшла до мене, то ти піде, ти його поцарапай. А, то твоя ідея була таку гру грати, так? Я хотіла таку гру зіграти. Тоді я тебе поцарапаю, я песик. Киця! Киця пішла, пельмені вже загрілися. Зараз будемо їсти всі киці пельмені. Окей? Киця! Це тільки одна буває киця. Мама киця? Так, тільки добре, мама. А тато тоді хто? Песик. Тато песик. А Каролінка? Я мама. Як тут ти мама? Мама киця, тато песик, а ти мама? Я просто мама, а ти песик, а вона киця. А, ти мама песика і киці, так? Кароліна придумала, що в нас сім'я кіт-пес. Кіт-пес, кіт-пес. Тато і мама пес, а ти не входиш тоді в нашу систему? Де ти приклеїшся? Я мама. А вона не бачила того мультика ніколи? Є мультик кіт-пес. З нашого дитинства. Кіт, а з другої пес. І вони з'єднані. Такі мультики є. Хочеш подивитися? А є така історія рибка Вася. Рибка Вася? А є ще рибка Фредді. Запашні, це мішутки, ті маленькі, такі, типу дитячі, але їдять всі, бо вони прикольні і смачні. Кринка обрала дивитися в рибку Фредді, але це, як виявилося, мультика немає, тільки просто та гра, що от я проходив і все. А кіт-пес потім, от вона дивиться, як пройдуть всю гру на комп'ютері, і потім включу її той кіт-пес. Можете написати в коментарях, чи вам подобався мультик «Кіт-пес», чи ви його взагалі бачите. Бо мені подобався, хоча я не дивився так послідовності від першої до останньої серії, тому не знаю, чим почалося і чим закінчилося, тому що такий був час. Ми могли дивитися тільки по телевізорі. Що ти робиш? Їм варенички. А ти вже своє з'їла? Ні, що? Я тобі дам. Що ти? Ні. Будеш годувати? Ні, я просто тобі дам. А, ти хочеш мені накидати? Ну давай, накидай. Ти мені скільки накидаєш, скільки я з'їм? Треба більше. Ого. То ти хочеш, щоб тато був взагалі сильний? Щоб тебе на руках міг носити цілий день? Ну все. О, все. Це суперсила, ти маєш їсти. Суперсила. Багато тобі. Багато. Ну то якщо ти хотіла... Якщо ти хотіла все перекинути, треба було просто чвякнути цілу тарілку, ти і все. А мамі? А мамі? Ти щось маму обділила. Ти маму обділила, дай ще мамі. Мамусику? Мамі. Та не ложку, а накидати її тих плімішок. Можна я потримати ложку?
Коротше, вона маму обділила. Ой, дякую. Ням-ням. Все. Всі пельменьки перейшли до тата. Ей, тут поки сметана до тарілки долітає, то вона десь пропадає в польоті. Ти не знаєш, де вона пропадає, Каролін? Ні. Ні? Ну, добре. Може, то давай ті пельмішки зразу ліпше сюди перекину, щоб сметану не вимащувати. А ти вимокуєш все. Зараз прийдеться йти за новою сметаною.